Як Петриківський розпис змінює життя? Тема сьогоднішнього нашого ефіру. І зустріч ми будемо проводити з студенткою академії Наталією Медяник. Наразі я чекаю приєднання пані Наталі. І розпочнемо дуже цікаву історію. Насправді, як людина, яка все життя займалася професійно економічною діяльністю, працювала в сфері логістики, і як змінилося її життя завдяки тому, що вона познайомилася з народним чарівним розписом. Чекаємо на приєднання Наталі. Бачу. Добрий вечір всім, друзі. Рада вас бачити. Дякую, що ви з нами і приєднуєтеся. Впевнена, що буде сьогодні цікава зустріч. І хотілося б, щоб вона була жива. Щоб, якщо ви будете мати якісь запитання, щоб було живе спілкування з вами, з нашими глядачами, і студентами, і цікавими людьми. От пані Наталя, добрий вечір. Добрий вечір. Чудово вас чути, налаштовуйте камеру. Так, ще якщо можна, трошечки нижчечко, ну, якби на себе, да? Трошки. Я вже трішечки спробувала розповісти, що в нас буде сьогодні за зустріч. Але, друзі, добрий вечір всім, я повторюсь. Сьогодні з нами в прямому ефірі студентка академії Наталя Медяник. Так. Пані Наталя, я дуже хочу, щоб ви трішечки розповіли про себе до Петриківського розпису і після. Да? От трошечки представтесь, будь ласка, і розкажіть про себе. Я Наталя Медяник. Я маю вищу економічну освіту. Довго працювала в цій сфері. Я взагалі в логістиці працювала дуже довго. Але склалася так судьба, що така доля так склалася, що, скажімо так, не хочу про сумне, але в 2014 році я вимушена була теж переїхати з моєї рідної землі на Донеччині. І так опинилася зовсім в іншій країні, і трошки так з логістичною сферою прийшлося закінчити. Собственно, власне кажучи, я шукала щось таке на заміну для душі, для того, щоб підтримувати там, не знаю, життя і душевне. Так. Тут багато речей склалося. Ви ще не запитували, чому саме я перейшла до Петриківського розпису. Я так коротенько про себе розказала, щоб ви знали, що я працювала в логістиці, я собі спокійно там жила, я там працювала, я взагалі не мала думки про мистецтво, про малювання. У мене там були якісь творчі хобі, наприклад, музика, я музицирувала на гітарі, могла пограти. Поспівати в хорі. У мене були такі творчі здібності, але про малювання взагалі не було у мене навіть в голові цього. Ви знаєте, насправді дуже так цікаво, тому що багато людей захоплюються
малюванням саме тих, які мали раніше справу з цифрами, з Так. підрахунками. Ага. Так, і напевно вже настільки набридло бачити числа перед очима, що хотілося якось повернутися до творчості. Ну так, бо так, ця сфера, особливо де я працювала в логістиці, там постійно ці плани, звіти, затрати, все це треба було якби оптимізувати і так далі. Звісно, що креативність мені там теж допомагала, да, там творчий підхід, і там мені допомагав вирішувати питання. Але ну, щоб тоді я подумала, що я буду малювати, ну це було взагалі нонсенс. Ви, мабуть, казали, як і всі, ой, ні, я не можу намалювати навіть. Та я там в школі колись малювала все, ну і все. Ну, добре. Ось. Чудово, чудово. Добрий вечір, друзі. Дуже приємно, що ви підтримуєте і надсилаєте серденьки. Приємно бачити, що нас дивляться з Чехії, і насправді буде чудово, якщо ви напишете, звідки ви нас дивитеся. І хотілося б, щоб у нас сьогодні було таке живе спілкування, тому що впевнена, серед нас зараз присутніх є багато людей, які знайшли себе саме в творчості. А от чому саме Петриківський розпис, пані Наталя, привернув вашу увагу? Ну, тут теж склалося багато обставин. Ну, як я вже сказала, що вимушені були переїхати, да, а все одно, де б ти там, як би у тебе там доля не склалася добре чи там супер добре, але все одно, так чи інакше, ти думаєш про батьківщину, ти думаєш про свої, там, про своїх рідних, там, свій край і так далі. Воно сиділо десь, мабуть, всередині, да? Потім... На підсвідомому рівні, так? Так, на підсвідомості. Потім, ну, коли ось, якби, ну, я не сказала, що мені там 50. Коли у тебе з'являється час на себе, да? Коли там діти вже підросли, якщо ти вже там більше можеш приділити увагу там, ну, своєму внутрішньому стану, своєму внутрішньому, ну, якби, емоціям, там, присвятити собі час, ти такий сидиш і думаєш, блін, а чим займатися? Ну, чим наповнити своє життя, так? Чим, от щось хотілося такого, щоб, знаєте, щоб не змушувати себе щось робити. А з задоволенням. Да, ну так, як там багато хто там, треба ходити там на спорт. Треба, от вони собі прям, ну, треба там займатися тим-то, треба тим-то. А хотілося знайти щось таке, займаючись тим, чим воно саме тобі буде, ну, збагачувати і мотивувати ще більше займатися. Тобто, щоб ти не примушувала себе там, що треба тобі, а щоб ти, займаючись цим, воно тобі давало енергію на життя. І ще далі, так? Ось. Ну, два таких чарівних слова, знаєте, треба і хочу. От Так, хочу саме таке слово, яке дає нам дію, да, щось робити. Ну, чудово, але чому саме Петриківський розпис? Ну, ось, я хотіла продовжити. Якраз були часи ковіду, коли ми всі погрузилися в онлайн, да? І мені потрапило випадково на очі відео від Катерини Криволап, ну всі ми знаємо, не треба коментувати, хто це. І воно мені там потрапило випадково в стрічці моєї подруги, і я так, у мене так щось так раз, я задивилася, воно мене зачарувало, я, ну, просто заліпала, да? І ось, ну, коротше, був період, коли я просто дуже багато передивлялася відео, що Катерини Криволап, що подібних там, які я знаходила в інтернеті. І воно мене
прям не відпускала, мені прям хотілося, я почала читати про нього, я почала довідуватися, ну, більше інформації збирати. Ось, і в певний момент я просто сказала собі, що ні, ну стоп, іди купи собі пензлі, фарби і спробуй сама це зробити. І ти відчуєш, перевіриш, наскільки воно якби твоє. Заходить. Угу. Так. Ну і, в общем, потім я записалася, знову ж таки, випадково, так от просто сказала, так, Наташа, стоп. Треба щось робити, бо неможливо тільки дивитися, спробуй сама це зробити. І я пішла, купила собі пензлі, фарби, записалася на майстер-клас до, опять же, Криволапу, це була розпис новорічної кульки. Ну і це був мій перший досвід. І перший досвід, і ви були захоплені своєю роботою? Мені дуже сподобався процес, Ага. але не дуже сподобався результат. Не дуже сподобався. Не дуже сподобався. Ага. І я зрозуміла, що треба, мабуть, повчитися трошки, щоб наступного разу трошки краще вийшло. Ну і потім пішли, отак от день за днем, трошечки там щось підмальовувала. І завжди себе перевіряла, наскільки в серці, в душі відгукується теж, що ти робиш. Наскільки воно тебе, дійсно, чи це дійсно те, що ти хочеш. Ну і, коротше, отак от в мене склалося, що не відпустила. Не відпустила. Насправді малювання не лише петриківського розпису, взагалі малювання, воно дає, при практиці ставиться рука, тому чудово, що ви починали і малювали, старалися малювати кожного дня. Не всіх виходить малювати кожного дня, але обов'язково потрібна практика, тому що навіть коли ти купуєш новий пензлик собі, потрібно до пензлика звикнути. Так, щоб він почав тебе слухатися, щоб були саме ті мазочки, які потрібно. Я зараз хочу прочитати трішечки коментарі. Бо я не встигаю читати. Ні, ви не читайте, бо ви будете збиватися. Сьогодні, до речі, пані Наталя трішки хвилювалася, тому що для неї сьогодні перший раз ви виходите в ефір. Тому дякуємо вам ще раз за серденьки, дякуємо, що ви підтримуєте пані Наталю. Дякую. Все буде гаразд, вже все гаразд. І чудово, що ви насправді заринулись, поглибились в петриківський розпис, тому що ось читаю коментар. Натуся, ти умнічка, ти великий талант. Так, не можу прочитати нік, тому що тут в інстаграмі не завжди так легко прочитати нік, муз і там числа. Не один раз була на майстер-класі в цієї чудової пані. Це у вас, пані Наталя. Вона неймовірний талант. Єва нам пише, так, треба більше малювати. А вже ж, тому що, по-перше, отримуєш задоволення від малювання, отримуєш задоволення від процесу, пані Наталя. Щось у вас з інтернетом сталося, маю надію, що ви зараз повернетеся. Можливо, вам хтось зателефонував, але будемо чекати Наталю. А я далі прочитаю, що нам пишуть. Приєдналися до нас з Кривого Рогу. Дуже приємно вас бачити. Добрий вечір. З Чехії написали нам, так. Так, Петриківочка. З Чехії нам пишуть. Марина трошки хвилюється, тому що Наталя насправді перший раз вийшла в ефір і бачу, що в неї трошки завис
інтернет. Можливо, я їй зараз напишу в Телеграмі, щоб вона спробувала до нас приєднатися ще раз. Тому що буває таке, коли телефон дзвонить, вибиває з прямого ефіру. Так, чекаємо. Мені дуже подобається творчість Наталії. Ви талановита. Я впевнена, що пані Наталя потім, коли буде дивитися цей ефір в записі, почує слова від вас. Так, Наталя вийшла і зараз зайде ще раз. А я от прочитаю. Мені дуже подобається творчість Наталії. Ви дуже талановита. Так, пише Наталя, що надіслала запит, приймаю. Так, чудово. Женя Фурман пише, Петриківка, то для душі заняття. О, да, я не можу з вами не погодитися. Наталя, я прийняла ваш запит, але чомусь ви не з'являєтеся. Можливо, надішліть ще раз. Я також вам надіслала запит на приєднання, але спробуйте ще раз, бо чомусь не пускає. Вибачте, такі технічні моменти. Зараз я ще раз напишу Наталі. Добре. Ще раз. Напишіть. Так. Петриківочка – то заняття для душі. Це я вже читала, і це правда. Чомусь Наталя не може приєднатися, дивно, бо приєднання вже було, але, ну, почекаємо ще раз. Надішліть, будь ласка, запит нам, пані Наталя, і я буду чекати, але далі прочитаю коментарі. Це про вас. Твої каштани неймовірні. Так, я бачила мальовку, яку Наталя намалювала на День Києва, і насправді вона чарівна. Рада вас бачити, гарного ефіру. Арттана нам пише. Дякуємо. Ми також раді вас бачити. Світлана, я теж тільки дивилася, дуже довго дивилася на Петриківський розпис, так, пані Світлана? Ну, от, дуже приємно, що ви ділитеся з нами зараз своїми враженнями і досвідом, тому що часто не бачу, Наталя, я не бачу вашого запиту, і ви, мабуть, мого також не бачили. Спробуйте, будь ласка, ще раз надіслати. Да, так, як ви зробили перший раз. Не хвилюйтеся. Да, все зараз вийде. Так, читаю далі. Приємно дуже вас бачити. Так багато людей. Доброго вечора, гарні роботи у вас, Наталя, пишуть. Наталя пише, я тут, дуже добре, але надішліть, будь ласка, запит на приєднання. Так, бачу запит. Приймаю. Ну, маємо надію, що ви до нас зараз повернетеся. Чудово, чудово. Ух, нарешті. Да, не хвилюйтесь, все добре. Я тут. Нарешті я повернулась. Да, ну буває таке, що коли хтось телефонує чи там зривається. Та щось там, да, щось прийшло на телефон і Нічого, все викинуло. добре. Вдих-видих, бо ми всі чекаємо на Боже, вас. я вам так вдячна, друзі, за ваші коментарі. Я прям плачу, сижу, у мене, не знаю, сльози на очах, що ви мені стільки теплих слів пишете. Дуже вам дякую.
але приємні сльози. Так, дуже приємно. Правда? Так. Так, буває, пишуть, що на тривогу вимикає інтернет. Так, Наталя – людина магічної енергії. В неї на майстер-класах панує несамовита атмосфера. Любимо її. Я не знаю, хто це пише, але я так дякую вам за все це, Боже. Люди, я вас обожнюю. Ну от, давайте я далі зараз почитаю, а ви трішечки видихніть, да? Бо там є ще не декілька запитань, які я хотіла б вам задати, от, щоб ви поділилися своїм досвідом. Так, читаю. Хтось із дівчат сказав, що у відео досить дивитися, беріть пензлик та малюйте. Супер! От супер, насправді, знаєте, я люблю казати, що очі бояться, а руки роблять. От потрібно просто сісти і спробувати, і ви будете самі здивовані своєму результату. Дійсно так. Так, да, дивлюся далі, зараз прогортаю. Цікаво завжди вас дивитися. Дякуємо вам, стараємося і працюємо для вас. Приємно дуже. Серденьки надсилають. Петриківка – то ліки для душі і тіла. Я, Точно. Наталя, от, да, ви підтверджуєте. Я хочу просто зачитати, тому що потім, коли буде зберігатися ефір, цих повідомлень не буде чути і видно, тому я хочу прочитати, щоб це залишилося в запису. Роботи Наталії суперові. Я маю надію потрапити на майстер-клас, пише Ольга. Так, а тепер давайте вже по нашій програмі. От ми з вами прервався ефір саме на тому, коли ви почали розповідати, що ви спочатку дивилися онлайн, а потім все ж таки купили пензлики, і приступили до малювання. Як у вас все це розвивалося, пані Наталя? От ви вже наразі робите чарівні і композиційні рішення, і свої авторські роботи вже малюєте, тому що на початку важливо копіювати майстрів. Так. І я б хотіла у вас запитати, як у вас все це розвивалося, з чого ви почали, що було потім? Розкажіть нам про свої перші реальні кроки, якими вони були. Ну, як я вже сказала, процес мені сподобався тоді, але не сподобався результат, але все одно я хотіла добитися, хоч якогось рівня, для того, щоб воно мене влаштовувало, цей рівень, гладенькі мазочки, щоб воно було оці протягування, щоб воно не рвалася фарба, оце все мені, я дуже люблю, коли як естетично все виглядає, тому я намагалася добитися таких рухів, навчитися. Чесно кажучи, я пішла в своєму місті тут, я хотіла вчитися десь у когось там офлайн, я не знайшла в своєму місті тут, тому, звісно, я шукала перші свої кроки, я все робила через інтернет, в онлайні. Так як у мене не було впевненості, що це моє, я довго себе перевіряла, дуже довго перевіряла. Тому я одразу не кинулася там якісь курси купляти. Я шукала маленькі якісь там дрібні відео або там безкоштовні якісь відеопрограми. Але все це було онлайн, так? Так, це було онлайн. І от подивіться, зараз перед нами сидить людина, яка навчилася петриківському розпису саме онлайн. Тому що дуже часто чую таке, що онлайн то не навчання. А насправді, якщо так задуматися, коли ми приходимо,
то нам просто кладуть мальовку зразок перед обличчям, от, або ставлять натюрморт, да, і кожна людина сама сідає. Ну, єдине, що можуть показати, як набирати фарбу, Ну так, техніку. да, як тримати пензлика. От. А якщо це онлайн навчання, то ти можеш передивитися той відеоурок багато разів. І там, де щось незрозуміло, можна поставити на паузу, повернутися, подивитися, як вчитель, викладач тримає того пензлика, як прикладає того пензлика, щоб був відбиточок. Тому я просто хочу так наголосити, що онлайн навчання не завжди погано. Ну, я хочу сказати, що да, Петриківському розпису я навчалась онлайн, але також у мене був таке, я прийняла рішення, що знову ж таки я хотіла. Ну, коли я починала це робити онлайн, так на свій, в онлайні дуже багато інформації справді про Петриківський розпис, там у різних майстрів, і в тому числі в Open Art Академії. Лілія Зоркіна, її можна дивитися безкінечно, вона і показує, як фарби розводити, і яка консистенція, тобто там можна дуже подробно подивитися, як що робити. Да? Там, пані Лілія, наприклад, вона не пришвидшує запис, тому завжди можна зрозуміти, яка швидкість малювання, в принципі, є насправді, тому що іноді дивишся прискорені відео, і ти не попадаєш, у тебе так виходить одразу. Тому ось. Но в мене було рішення, що коли я зрозуміла, що я трошки не дружу з фарбами, у мене теж таке було. Да? Зараз я вже про це не скажу, але я пішла тут до місцевої художниці, і ми трошечки попрацювали над фарбами, над різними поверхнями. Тобто я все-таки брала деякі уроки не онлайн, але це були не петриківські уроки, а це були такі базові такі речі, що стосуються взагалі матеріалів, поверхонь і таке інше. Чудово. Підкріпила свої онлайн знання, трошки підкріпила ще такими загальними знаннями про... Бо коли зустрічаєшся з вчителем вживу, да, або на зустрічі, от ми, до речі, дуже часто проводимо аналізи робіт, да, майстер-класи також відкриті отак в прямому ефірі. І це з кожним разом якийсь отримуєш досвід, не якийсь отримуєш досвід, а от про пані Лілю пишуть, так, вона шикарна. Пані Ліля, насправді, да, вона щиро ділиться своїм досвідом і дуже так уважно придивляється до своїх учнів. Я хочу на неї ще конкретно сказати, трошки пізніше, так. Чудово. І я просто ще хочу наголосити, от Наталя казала, що потрібно малювати кожен день, да, і це практика, ми раніше трошечки про це говорили, і в Open Art Академії є такий набір майстер-класів по підписці «1001 Петриківська квітка». Я його проходила. Скажіть, там настільки багато пані Ліля показує технік і різного виду виконання квіток, що і там, до речі, більше, ніж 100 майстер-класів, і ще надані схеми для самостійного опрацювання. Тому запрошуємо вас, якщо комусь цікаво, мати практику на кожен день, то просто напишіть в Open Art Академію в особисті повідомлення або під цим відео 1000 плюс 1 цифрами, отак, да, і ми надішлемо вам інформацію
на підписку. Там можна обрати різні моменти підключення. От тут у нас запитують, я просила, щоб у нас була така сьогодні жива зустріч, і можливо в когось будуть до вас запитання, так, да, щоб запитували. Хтось може порекомендувати в Дніпрі офлайн майстра? Ну, насправді, ну, це таке запитання. Петриківка ж поруч, там майстрів дуже багато, але то окрема тема, да, насправді не знаю, хто зараз саме в Дніпрі викладає, тому що часи такі нелегкі. Да. Добре. Я хочу сказати про оцей 1001 квітка. Я теж до нього прийшла вже після того, як у мене трошки досвіду вже з'явилося. Я якби самостійно там проходила якісь там навчання, тренувалася, випрацьовувала. Буквально як в прописах я випрацьовувала кожний мазочок. Прописи, прописи, прописи. Ось, і коли вже я почала хотіла навчитися складати свої композиції, я зрозуміла, що у мене штука з квіточками не дуже все виходить, тому що своїх квіточок в голові немає. Тільки чужі квіточки є. І тут якраз попадається мені оця пропозиція 1001 петриківська квітка. І я розумію, що мені це потрібно, тому що мені треба навчитися мільйон квіточок цих робити, щоб врешті намалювати своє. Скриньку наскладати, щоб воно потім да. Збагатити свою уяву, фантазію, да, напитатися цим всім, так? І щоб воно вже там було, і коли ти щось хочеш своє, хопа, і ось з'являється. Чудово, чудово. Тут пишуть нам, що також приходили, підписувались на підписку. Дуже професійна і якісна інформація надана. Дуже дякую. І ми вам дякуємо за зворотній зв'язочок, тому що ступінь довіри з'являється тоді, коли люди самі, які пройшли, да, кажуть і радять. От. І ще дуже хочу порадити, прям це для мене було як, я не знаю, як молитва якась, якийсь такий сакральний час. Я дуже хочу порадити аналіз робіт з петриківського розпису. Просто це для мене було таке, я надсилала свої роботи, ще, коли там все дуже сире у мене було, я ще там не... Я надсилала, і не те, щоб я чекала мою роботу, коли будуть аналізувати, я дивилася весь ефір. Тому що я робила висновки на прикладах інших робіт. Пані Лілія все так докладно все помічає. Десь там я бачу, що вона в кожній роботі, у кожній роботі, яку вона аналізує, що вона там помічає і які вона дає поради. І я це теж все наматувала на умисел свій. Весь цей гамус я переробляла і мотала на ус. Дуже рекомендую. Дякую. Я вас дуже розумію, тому що я проводила аналіз, не я проводила, а я під'єднувала, і пані Ліля проводила аналіз петриківського розпису. І кожен аналіз для мене, людини, яка не малює петриківський розпис, було дуже багато нового. Кожний раз щось нове. Тому, от, друзі, в Open Art Академії в Інстаграмі, да, там в папочці Reels є аналізи робіт. Насправді це, це такий, знаєте, клондайк. Це дуже корисна інформація. От, і навіть не можу сказати, що краще, да, навчання чи аналіз робіт, але аналіз робіт, пані Ліля, завдяки аналізу робіт люди виходять трішечки на вищий рівень.
на другий ступінь, так. Абсолютно точно. Мені дуже допоміг цей аналіз, і я з чистим серцем раджу це робити і слухати весь ефір. Наталя, Нотувати всі поради. щиро дякую вам за такий зворотній зв'язок, тому що це важливо для нас, знаєте. Хочеться бути корисними і хочеться насправді навчати автентичному петриківському розпису, бо потім вже там зробити його більш, зараз слово вилетіло з голови, современним. Сучасно. Сучасним, дякую, дякую. Ви завжди зможете, але на початку потрібно знати, ну, правила, знаєте, класику, так, так. Тут хто запитував про Дніпро, вам написали, у відповідь можете пролистати, да, повідомлення і знайти, да, вам порадили, хто зараз викладає і знаходиться в Дніпрі. Добре. Поділіться, будь ласка, що з того, що ви перерахували, найбільше допомогло вам в розвитку, і як взагалі петриківський розпис наразі йде паралельно з вашим життям? Да? Що ви робите? Чи навчилися ви вже його, за таке слово, монетизувати? Тому що малювати в стіл – це добре, це також велике задоволення, але приємно ще, коли ти отримуєш фінансову винагороду за це. Так, я розумію, про що ви говорите. Ну, і да, і так, і ні, відповідь у мене, тому що щось у мене пішло так, у мене там, ну, я почала проводити майстер-класи, у нас тут багато, велика спільнота українська, і багато хто теж хоче навчитися. Але ну, ці майстер-класи не стільки я вчу прям техніки, як, наприклад, там пані Лілія, скільки дівчата приходять відпочивати душею, відключитися від, ну, просто як розслабитися, відпочити там вихідний день і набратися оцього всього там креативу, розправити свої творчі крила, ну, відчути якийсь там стан цього злету творчого. Ось. Ну, це виходить, а щось не виходить. Ну, я працюю над тим, щоб задоволення приносило і також і фінансове задоволення. Ну, я цьому час вчуся теж. Чудово, чудово. Насправді, ну, тому що, знаєте, мало митцю вміти малювати, да? Не хочеться малювати в стіл, і важливо вміти себе презентувати. От, і коли ти лише починаєш, то на початку там якось так важко назвати ціну за свою Завжди, роботу. так, незручно якось. І якось незручно, да, і думаєш, ой, а може, ну, на початку там дуже багато дариш своїх робіт, от, але все ж це... До речі, це добра ідея для Open Art Академії. Ще? Добра ідея для Open Art Академії вчити нас не тільки малювати, а ще й монетизувати. Наталя, насправді є в Open Art Академії такий два курси. Один такий короткий, саме як презентувати себе як митця, да, і наразі йде на цей курс 80% знижка. Вікторія Карташова. Ви можете зайти на сайт або або написати, от я зараз подивлюсь, яке слово, я вам скажу. Там курс коштує щось 590 гривень, але Вікторія насправді дуже добре розповідає, ну, самостійне підключення, дуже добре розповідає, як
себе презентувати, як вести аккаунт, як зробити CV. От, тому в нас це є, да, тому що ну, давно Супер. запитували. Щось пройшло повз мене, добре. Нічого, буває, да. Але ви навчаєте, проводите майстер-класи, Так. тобто ви популяризуєте петриківський розпис. Багато було людей, які прийшли до вас, які раніше ніколи або не знали про петриківський. Були, так, було. Ну, я проводила як комерційні майстер-класи, так і благодійні майстер-класи. Як же ж без цього? Ми все одно допомагаємо, там збираємо гроші там ну, на різні речі, на допомогу. Ось, але були комерційні, да, я ж кажу, дівчата приходять відпочивати, і нарешті вони бачать петриківські розписи, вони теж так давно мріяли, і я хочу спробувати, ну нарешті у нас щось тут з'явилося в цій місцевості, що можна цього навчитися. Ну, в мене тут така ну, своя якась спільнота з'явилася, яка періодично приходить, але і кожного разу приходять нові обличчя. Я дуже рада нести свою, я насправді дуже радію ділитися, мені завжди кажуть, що я літаю на майстер-класах, у мене крила, тому що я хочу передати, наскільки цей процес, взагалі творчості, в тому числі петриківський розпис, наскільки він дає більше, ніж ти витрачаєш. Насправді просто дає енергію для життя, наповнює. І знову ж таки, це своє українське, це рідне, це у тебе в серці, воно як ото сидить. І ти, коли його торкаєшся, тобі приємно. Ну, не знаю, я закохана дуже, я літаю. Дуже приємно це чути, насправді, тому що це зараз так модно говорити, да, що це є і арт-терапією, тому що кольорознавство, да, тому що ми щось робимо руками, потім отримуємо задоволення від результату. Чи часто, до речі, запитання таке. Друзі, я хочу вас попросити, якщо ви маєте запитання до пані Наталі, будь ласочка, пишіть нам, і я думаю, що Наталя з радістю вам надасть відповідь. А я хотіла запитати, як ви у вас, чи у тих людей, які приходили до вас навчатися, чи був якийсь ступор, що щось не виходить і все, не буду вже більше цим займатися? Тобто якісь такі моменти недовіри, да, в собі. Про це я хотіла у вас запитати. Ну, на своїх майстер-класах офлайн я намагаюся створювати таку атмосферу, щоб людина одразу в себе була, повірила в себе. Я завжди кажу, що техніка технікою, але насправді ви сюди приходите, щоб отримати задоволення і розслабтеся, відпустіть всі свої страхи, просто насолоджуйтеся процесом. Я створюю таку позитивну атмосферу. Але якщо розказати про себе, коли я самостійно навчалася і мені хотілося більшого, то були такі ступори, да. Були ступори, особливості, були ступори з котячкою, по-перше, вона мені довго не давалася, і були ступори з побудовою композиції. І я тут хочу дуже подякувати пані Лілії, тому що саме завдяки неї, її обережному підштовхуванню, можна так сказати. Саме так. Ліля саме так і навчає, так. Обережному підштовхуванню, підведенню якось вона, просто... Я їй дуже вдячна за те, що чистий аркуш для мене перестав бути складною, проблемою. Ось. Я не знаю, як у неї так виходить, але
Там кілька занять було таких особистих, і ну, вона просто, ну, я не знаю, як це вийшло, що я почала от просто якісь. Вона мені так підказувала, а зроби то, а зроби це, а он то зроби. І отак от воно легко якось пішло з її поштовху. Я зрозуміла принцип. Ну, звісно, що вона казала, що, по-перше, не бійся, не бійся копіювати. Звісно, вона про це казала. Але потім вона казала, а як коли ти копіюєш, візьми квіточку, свою якусь придумай. Ну і, коротше, крок по кроку в мене почали виходити композиції. Ну і котячка. Котячка мені теж не давалася дуже сильно, поки я не Не оголосила їй. опанували її. І поки я не оголосила їй війну і сказала, або ти мене слухаєшся, або ми з тобою прощаємося. Я просто, ну, отакі стоси перемалювала цією котячкою, ну, такі, ну, якби пачки просто вправ я робила, поки вона все-таки мене не підкорилася, і тепер я з задоволенням їй малюю. Ну, бачите, пані Наталя, ви даєте насправді гарний приклад, що не потрібно зупинятися, да? Обов'язково прийде саме так, як потрібно. Часом, Важливо, да, важливо просто сідати і малювати. От, і буває таке, в кожного буває таке, що ми сідаємо, щось починаємо робити композицію, і потім щось, ну от якось воно, ну от не подобається, да? Там відкласти, повернутися до цього, може там на наступний день взяти якусь другу мальовочку, а цю мальовку вже завершити пізніше. Або все ж таки, от як пані Наталя каже, просто робити вправи. Просто так. от як в школі дітки роблять прописи, от Так. так робити вправи котячкою, і тоді ви дійдете до того рівня, який буде вам подобатися. Добре. От. А щодо композиції, от дуже дякую, що ви сказали про композицію, тому що композиція насправді це, ну, дуже важлива, у всьому важлива композиція, і в Так. дизайні, і в фотографії, і в петриківському розписі. І петриківський розпис не завжди малюють на папері прямокутному, так? От, він дуже чарівно виглядає на предметах інтер'єру. От, а предмети інтер'єру бувають різної форми. От, і потрібно знати правила композиції для того, щоб підкреслити той предмет і правильно розташувати квіточки і ту ж живку. От, для того, щоб перший погляд, коли був на цей предмет, щоб нічого в людини там не сперечалося всередині. Знаєте, бо коли якась є там якісь помилка або трошки щось не так зроблено в композиції, то людина бачить, вона не розуміє, що їй не до кінця подобається. От, тому от Ліля, до речі, також створила курс «Композиція в петриківському розписі», і то надзвичайний курс. Я спостерігаю за студентами, які його пройшли, і наразі, ну, приємно, знаєте, такі гарні роботи. Наталя, а як було з соцмережами? Багато з наших учнів, чекайте, я зараз зачитаю. Наталя, а як було із соцмережами? Я знаю, багато з наших учнів або немає їх, або має. Чи боїтеся ви викладати свої роботи? Так, у мене були ступор також, так само, як, знову ж таки, ну я не можу не сказати за мотивацію від пані Лілії, коли вона завжди там, ну вона ж і в своїх соцмережах завжди закликає
дівчатка, ну от намалювали, ну показуйте ж ви роботи, викладайте, не соромтеся, у вас гарні роботи. І ну, для мене перший крок в соцмережі був теж насправді змотивований пані Лілією. Так. Коли вона вже сказала, ну, коли я вже, ну, коротше, коли я вже була задоволена повністю своїми роботами, тоді я вже, тільки потім я вже почала викладати. Ну і нічого страшного насправді нема в цьому. Так що я хочу всім, хто сумнівається, хто вагається, по-перше, порадити не реалізувати свої мрії і робити, наближатися до, ну, прислухатися до себе, до свого серця, до своєї душі, йти, малювати, творити, не боятися. І не боятися тих соцмереж, вони не такі страшні. Викладайте свої роботи, розповідайте про свій шлях. Дякую. Ви знаєте, насправді ще дуже великий дає поштовх, коли ти приймаєш участь у конкурсах і виставках. От виставках вживу, да? Тому що коли ти дивишся на свою роботу в себе в майстерні, це одне, а коли ти ставиш роботу вже на великій площі серед робіт твоїх колег, от, і виставки дають також дуже великий такий скачок, тому що, дивлячись, робиш аналіз, розумієш, що потрібно створювати в майбутньому. От, тому не бійтеся викладати в соціальних мережах, не бійтеся, навпаки, старайтеся приймати участь у виставках, тому що це також дає нам професійності і впевненості в наших наступних діях, навіть коли там ти сідаєш за білий листочок, да? Вже от впевненіше малюєш, впевненіше складаєш ту композицію, не боїшся придумати свою авторську квіточку. Ну і, мабуть, головне запитання, заради якого ми тут зібралися. Як змінилося ваше життя завдяки петриківському розпису, пані Наталя? Ну, як я вже казала, він мене наповнює зсередини, по-перше. Змінилося моє ставлення до себе, тому що я відкрила в собі якусь як це сказати, грань, яку раніше я не знала. Наприклад, що я вмію щось робити, там, малювати. Да? Ну, я відкрила собі себе, грубо кажучи, завдяки петриківському розпису. Себе нову, відчула себе трошки інакше. Ну, а далі прилагається вже все. Тут почалися цікавитись моєю роботою. Спочатку родина казала, ну що ти сидиш, викладай. Окей, я почала викладати. Потім друзі, ти що, ти так гарно малюєш, ти що? А ми хотімо, щоб ти майстер-клас нам провела. Ти що, така талановита жіночка, а ну-ка давай майстер-клас. Поділися знаннями. Перший майстер-клас пішов для друзів. Другий майстер-клас пішов для друзів. Третій майстер-клас прийшов для друзів, і якісь ще прийшли нові люди. Ну, тобто, якось життя, то, що я якби і чекала коли я шукала чим займатися, то ось воно якби само собою складається рівно. Тобто і якісь контакти нові появилися, і знайомості нові появилися. І тут запрошують провести майстер-клас для студентів у нас тут іноземних, окей. А тут давай майстер-клас проведемо, там збір, допомога там гуманітарна, давай. Ну і так, ось якось так. Потім почала розбиратися з цими соцмережами. Ага, треба знімати якісь красиві відео, давай повчимося.
повчилася, ага, просмотри, перегляди підвищились, о, клас. Ну і якось воно, це цілий час, якось кудись воно мене веде. Ну, от саме так. Тобто, завдяки А тому, що ви дуже дякую за цей зачарувалися. прямий ефір. Ну, хочу поділитися і дуже дякую за організацію вами цього ефіру. Наталя, це так насправді цінно, знаєте, те, що ви поділилися своїм досвідом. Це важливо, і ви так щиро, відверто, відкрито, да, розповіли всім про свій досвід, і це насправді надзвичайно. І ви займаєтеся популяризацією нашого українського Так, народного мистецтва. Бачите, от до вас вже приходять іноземці і навчаються. От, по-перше, ви вже вдосконалили свою техніку малювання петриківським розписом. Також енергетика ваша така позитивна, і люди приходять до вас і отримати або щоб зробити обмін енергіями. Це насправді чудово. Чудово. Я щиро дякую вам за те, що ви поділилися досвідом, за те, що ви ще раз підтвердили вже з боку учня, не знаю, не знаю, як правильно сказати, да, про вашого наставника, про Лілю Зоркіну. От, тому що Ліля насправді чарівна, і вона вирощує крила, і вже за 3 роки співпраці з пані Лілією я бачу, наскільки багато людей вже пішли в своє вільне, полетіли, скажімо. Да. От, і так як ви вже і проводять майстер-класи, і вже монетизують свій бізнес. Тому дякуємо вам за вашу ініціативу, за те, що поділилися досвідом. От, і перед цим ми з вами говорили про не майстер-клас, а курс для митців. Митець, як себе презентувати, да, от можна написати або під цим нашим збереженим ефіром, або в особисті повідомлення Академії слово «Митець». От, і ми вам надішлемо інформацію саме про цей курс, як себе презентувати професійно, як митець. Пані Наталя, бажаю вам від щирого серця розвиватися, бажаю вам вдячних учнів. От, і Петриківський розпис розкрив дуже багато можливостей для вас. Бачите, ви і малюєте вже, і викладаєте, і вже маєте якусь фінансову можливість. Так, да. От, і навчаєтесь, як знімати. Да, Так. і це все підштовхнув вас Петриківський розпис. Тому щиро радію за вас, що ви знайшли для себе в своєму житті саме те, що вас надихає, і ви надихаєте других. Дякую дуже. Друзі, якщо є у вас запитаннячка, будь ласочка, ще 2 хвилиночки, от я зараз прогортаю нашу стрічку. Да, якщо маєте запитання до пані Наталі або до Open Art Академії, будь ласочка, запитайте. Да, Ксюша пише, що майстрині, яку їй порадили, закрита в неї сторінка. Ну, спробуйте, можливо, через інтернет її знайти. Або постукайтесь до неї. Ну, якось так. Тут важко насправді, тому що багато дуже майстринь роз'їхалося, і майже всі наразі викладають онлайн. Тому
Головне, що у вас є бажання. Ви запитали, і Всесвіт вам обов'язково Допоможе. допоможе. Так, і нехай Всесвіт нам всім допомагає. Бережіть себе і до нових зустрічей. Дякую, Наталя. Дякую вам, Світлана. І дякую всім, хто був. Так, так. На все добре. На все добре.